Вітаю, друзі! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play українською. Ми продовжуємо сьогодні бавитися в іграшку Tempest від українського розробника. Перший погляд, досить схвальні відгуки отримав на дану іграшку. Я вирішив продовжити, подивитися, що це, як і до чого. Ну, звичайно, я хотів дочекатися якихось оновлень і от тоді вже продовжити дивитися на неї. Тому що я знаю, що ще багатенько всього тут немає, ну але якщо люди просять, то чому б і не зробити. Давайте, в принципі, продовжимо. Отже, минулого разу ми тут досліджували вже помаленьку карту, ну як досліджували? Не то, щоб досліджували, а просто намагалися зібрати свою команду, що у нас там було із завданнями. Отже, нам потрібно дослідити на північному заході острови якоїсь, не знаю, як вони тут правильно звучати будуть, ну це неважливо, і нам потрібно знайти нашого Жерара. Так, південний захід, я знову забувся, що там було? Північний захід, ага, ось ці острова, давайте ми туди, в принципі, поїдемо. Так, тут у нас з'являються якісь підказочки, їх раніше не було, тепер вони з'являються. Так, попливли. Так, це що у нас? Це у нас пірати. Пірати. Будемо ми... Давайте спробуємо, чому б і ні? Давайте будемо бити цих піратів, які на нас нападають. За цей час, поки ми не грали, я зрозумів. Ось дивіться, до речі, підказки дійсно появляються, яких раніше не було. Де суперник? Ага, ось. Я зрозумів, як тут правильно це все робити, як тут у нас складений бій. Отже, як у нас складений бій? У нас є знизу... Так, зараз... Тому що розповідати досить важко під час бою. Отже, знизу у нас є різні можливості точності. Давайте на 58, це саме нормально, я вважаю. Отже, у нас борт є, два борти є, перезарядка. І от коли складається два так звані трикутнички, чи як їх називати, то ми можемо стріляти. Ох, у нас досить це недобре, Ворог втік, так? Я думаю, що все не добре, але ворог втік. Отже, але варто зазначити те, що наші кораблі стріляють автоматично. Тобто я нам думав минулого разу, що є якась кнопочка, я намагався пробіл жати, як це в Корсарах, є ще кудись жати, щоб стріляти. Виявляється, нам просто потрібно націлитися на ворога, ну як націлитися, під'їхати бортом, чи підпливсти точніше. Ось, дочекатися, поки два ці трикутнички, чи як їх назвати, один на одного найдуть, і наш корабель буде стріляти сам. Ну, звичайно, дочекатись, поки буде перезарядка. Отже, ми отримали грошенята і втекти. А чому втекти? Ще хтось стріляє, чи що? Оце що таке? Це якийсь форт? Нам його також треба стріляти? Чи що, щось не розумію. Я не хочу тікати. Ох, форт. Так, це є форт, тут навіть форти є. Давайте спробувати щось робити. Ох, ох, нас стріляють серйозно. Воу. Давайте тікати. Треба ухилятися головне, ухилятися. Так, сюди. Стріляй. Половину ми вже розбили, але нас також дуже багато розбили. Три тут є у нас іконочки. Одна іконочка паруса, одна іконочка наша команда і ще одна іконочка це... наш корпус, так званий, якось так. Так, ми не достаємо чи що? Як бачите, команди у нас немає. Якщо команди немає, там, здається, перезарядка довше якось так. Деякі речі я вже дізнався про гру.
Так, стріляємо, і все, пробили. Пробили ми цей форт. Не знав, що є тут такі форти, чи що це таке. Це, напевно, база якихось піратів. Це прекрасно. Там не можна нічого знайти. Там нібито нічого не можна знайти. Ну, нічого, давайте. Все. Оця кнопочка, перемога. Отже, ми знищили двох кораблів. Точніше, було два кораблі. Один втік, один був знищений. І ворожі укріплення також. Ось, ми отримали плюс 2 досвіду і використали на це 144 ядра. Окей. Якомусь матросу, напевно, з перепою, надумалося пожартувати. На світанку я побачив в своїй каюті накидані канати. Що-що? Куди накидані? Не розумію, що це мається на увазі. Я влаштую цим дармоїдам веселий світанок. Веселий ранок. Ну, нічого, добре. Давайте, я думаю, сюди ми забредемо. Це якесь, напевно, місто, так? Отже, ми забрели Домініон ріка. Не знаю, що це таке. Але це, мені здається, це велике місто, і ми зможемо корабель свій щось там поправити чи що. Також з'ясував я, що є у нас ось цілісність корабля 84%. Нам потрібно його ремонтувати періодично, але ремонтувати його зараз можна лише у великих містах, як, наприклад, це. Давайте ми підремонтуємо, 95 золота ми на це витратили. І давайте поглянемо, що тут ще є в цьому місті. Так, це наш корабель. Тут у нас є можливість щось додати, щось змінити, схоже. Ну, нічого тут такого цікавого. В принципі, ми тут це вже роздивлялися, ну це мені найбільше подобалося. Мені цікаво, чи тут є щось. Ага, ці речі також, це все стандартне, нічого нового тут немає. Думав, просто, можливо, якщо тут буде новий корабель, новий порт, точніше, якийсь великий, то, можливо, буде якась можливість ще щось. І також є тут артефакти. Тобто, гра полягає якоюсь там міфологією, чи щось такому, фентезі. Тут є різноманітні чудовища тамурські і так далі, які можна зустріти під час боїв. І в той же час є артефакти, які також допомагають. Команда. Розібрався також із командою. У нас ось ця команда відповідає за так званий абордаж. Абордаж, ну, можна сказати, трішки, ну так, примітивно виглядає, але він є. Я вже побачив, як він виглядає. Він є. Ось ця команда в нас відповідає за нього. Тому, поки ми абордажом не будемо користуватися, а не користуватися ми ним не будемо, тому що у нас немає пістолів. Можна було би кудись скинути наших бійців, наших матросів і так далі. Давайте для початку подивимося, що тут взагалі можна щось придбати, ті ж пістолі. Так, бачу, що тут нібито немає. Тут є хіба що ядра. Ці пушки, це пушки, напевно, продаються, чи що, не знаю. Також немає можливості, вино. Ну, тут немає що купити, так що ми не будемо цим поки що займатися. Тому я думаю, що ми зараз команду свою трішки перелаштуємо. В першу чергу подивимося, ось ці відповідають, швидше за все, за паруса. Ці за стрільбу якось так. Ось 103 у них ефективність. Давайте ми, наприклад, от сюди когось перенесемо. Ось так. Щоб була 120 ефективність. 120, це, здається, максимальна. І сюди когось перенесемо. Ось. Добре. І тут 120 ефективність. Прекрасно. Також ми можемо навчити когось, не знаю, чи щось це дуже зміниться. Що стосується навчання, поки що трішки запутано це все виглядає, ну нічого, розберемося. У нас ще є 2 очки, давайте ще когось повчимо, ось цього, наприклад. Так. І ще одне очко. Немає більше очок, добре. Так, ми свій корабель поремонтували, все, що можна, ми зібрали. Так, тут у нас нічого немає. Ну, це все це з часом відкривається, тому для даний момент поки що у нас тут це не так, як би хотілося. Що ж, попливли далі шукати. Не будемо поки що воювати, шукати наших офіцерів. Так, отже, рейд піратів. Поки що також ні. Ось сюди ми можемо заїхати. Вночі ми побачили вогонь.
Підпливши ближче, стало відомо, що це саморобний маяк, і його зробив наш старий каноїр Жерар. Ми знайшли його вчасно, він був уже без, я так розумію, без свідомості, і скоріше за всього помер би до наступного чи до завтрашнього ранку. Потрібно почекати, поки він прийде в себе. Можливо, він знає долю Людвіка. Тобто ще якийсь один наш офіцер десь там знаходиться, але ми отримали Жерара, каноніра ось такий у нас. Чорношкірий канонір. Перезарядку в нього він додає, що буде на одну секунду швидше. Ширина швидкого вогню плюс 6 і плюс 2 звичайного. Поки що я не знаю, що це означає. Це, напевно, ці трикутнички, про які я говорив. Час простого прицілювання мінус 1% і точного мінус 1, не відсоток, а 0,1 секунди. Ось це якраз оці три точечки, які у нас були, там точність стрільби. І ефективність плюс 5. Жерар втратив своє око від якогось осколка. Тільки я щось не бачу, що він тут втратив око. Очі ніби у нього все є, нормально. Коли ядро проломило корпус корабля, той капітан вигнав його, думаючи, що без ока він ні на що не здатен. Але я взяв його до себе пару років назад. Напевно, його це прозвучало трішки дивно, але він знає толк в прицілюванні, повірте мені. Тільки я щось дійсно не бачу, що нібито з оком його щось не так. Картинку якусь не ту намалювали. Окей, приймемо. Тепер нам потрібно почекати, поки Жерар прийде в себе. Добре. А як нам почекати? Просто кудись попливти? Давайте кудись попливемо. Ось тут щось є. Якісь селища. Не будемо поки що ми це робити. Пройшло декілька днів, і наш канонір зміг заговорити. Коли хвилі уже заносили його, він побачив, що на місці катастрофи пробули кораблі якихось шукачів. Потрібно відправитися на Срібний острів. Це єдине місце, яке підконтрольне їм в нашому архіпелагу. Так. Ой, стоп. Так, не хочу. Трішки треба з цим розібратися. Я хотів праву кнопочку пошукати те, про що вони говорять. Давайте подивимося, що пишуть тут. Срібний острів. Оце, напевно, Срібний острів, так? Давайте ми туди підемо. Схоже, урок дисципліни не пішов на користь. Я знову побачив свої каюті канати. А кожен клянеться, що не при справах. За неповажне відношення поплатяться всі разом. Тобто, у нас щось тут дисципліна трішки страдає, так можна сказати. Знову, не будемо поки що воювати. Давайте спочатку візьмемо всіх, а потім уже будемо займатися цим. Так, прибули ми сюди. І що, Срібний острів? Щось я нікого не бачу. Можливо, там знають. Де знаю, що знаю. Ніхто не хоче нічого знати. Ага, ось лист. Є. Отже, шукачі все ж підібрали офіцера Людвіка. Він зараз у них на службі, але адмірал Вінсент не хоче повертати його в нашу команду. Але є вирішення. Якщо ми зможемо достати йому 300 ядер бомб для його корабля, то він відпустить Людвіга. Схоже, це єдиний спосіб вернути його в команду. Окей. І що? Де нам взяти ці ядра бомби? Так, отже ж тут є. Нам потрібно дістати 300 ядер бомб і достати їх на Марі для адмірала Вінсента. Можливо, такі вдасться знайти на острові Матері, що на сході. І ми отримуємо за це 500 золота. Так, нам потрібен острів якийсь Марі. Окей, тільки давайте поглянемо, можливо, щось тут продається. Ось, тут є якийсь артефакт, до речі. Бортова мортіра. Що це таке? Тобто дальнобійна якась, але 7000 ж коштує, нічого собі. Ось така річ тут є.
Так, тут що у нас? Звичайні ядра різні. Давайте поглянемо, в принципі, що у нас є. У нас 180, це хороші ядра. Є різні, до речі, і... А ні, це однакові. Так, от є ржаві ядра і є якісні ядра. Тобто на це також варто дивитися. Тобто це, от, бачите, ржаві вони такі виглядають, є такі. Це прикольно, що є різноманітна річ. Тут у нас є якісні. Давайте ми купимо ще декілька якісних. Давайте хоча б сотню, тому що ми витратили багатенько. Можливо, навіть більше. Давайте ще, можливо, сотню. Ось так. Так, тут у нас продаються медикаменти. До речі, у нас медикаменти... А, ні, є медикаменти. Вони не використовуються чи що? Я щось не знаю. Вино. Також, напевно, ні для чого. Давайте продамо його. Я не знаю, для чого воно. А медикаменти використовуються для лікування поранених. Ну так, тільки щось ще не бачу. Давайте ще розберемося. Здається, там є якась функція лікувати. Не бачу. Ага, тут у нас є таверна, ми можемо ще когось наймати, але у нас, здається, максимальна кількість наших бійців, тому немає сенсу це робити. А лікувати, як же ж лікувати? Я думаю, що у нас ще всі здоров'я вже вилікувалися, тому поки що немає. Я точно бачив там якась функція лікувати, але це ми будемо розбиратися, коли у нас з'явиться. Так, значить десь... Ні-ні-ні-ні, не хочу. Так, ні-ні, десь нам потрібно на схід, не на захід, на схід, десь ось туди поплисти, там знайти острів матері. До речі, отут можна робити такі величезні, ось такі собі маршрути, це прикольно. Так, тут ще якийсь острів, можливо, в нього нам ще заплисти, подивитись, можливо, тут щось є. Ні, поки що не будемо воювати. Мені хочеться розібратися з цією командою. Я, до речі, також і не найняв ще когось каноніра нашого. Давайте каноніра візьмемо. Ось, так. Не використав його. Ось, тепер у нас є тут два офіцери і тут два офіцери. Значить, ще по одному потрібно офіцеру. Значить, ми ще, як мінімум, мусимо двох знайти. Я думаю, що більше їх і не буде. Ось, один це, якого ми повинні викупити, і другий ще, напевно, буде пізніше. Нібито також я дізнався, що поки що як самої кампанії там чи місій таких немає, вони вже нібито написані, але їх ще немає. Оце така, можна сказати, як вступна кампанія, щоб розібратися, що як і до чого. Так, тут у нас нічого. Подивитися, будемо заїжджати, дивитися, чи можна тут щось хороше купити. Так, тут також нічого. І тут нічого. Немає можливості щось купити. Окей, давайте тоді їдемо далі. Гра ще в далекій розробці. Ну як в далекій розробці? Ці ж всі функції нібито вони є, але... Насправді їх і то й нема. Так, де цей острів матері? Ні-ні-ні. Що-що-що? Тут острів якийсь писало щось. Давайте вибиратися звідси. Ні-ні-ні. Шкода, що на карті нічого не позначається, що тут у нас є. Ага, ось. Цей острів, значить, нам сюди. Ось сюди. Як ви мене замучили. Чи можливо сюди? Тут ще якийсь є. Ну, то я просто не знаю, за кого воювати, тому я з ними не воюю. Якби просто пірати, то я би з ними повоював. Немає... Цього, то ми цього й не робимо. Так, купити нічого не можемо. Тут більше, в принципі, немає що робити. Окей, поїхали наступне. Наступне місто, сюди, можливо? Тут також нічого у нас нема. Ага, нам потрібно купити ці якісь ржаві. Тут також їх немає. А де вони є? Можливо, це острів цей? Знаю. Давайте ще разок сюди зайдемо, тому що я щось не побачив. Чи є тут ці... Ні, тут немає тих бомб, які нам потрібні. Нам потрібно придбати. 300, здається, так? Можливо, це острів цей. Не знаю. Давайте сюди ще заїдемо. Чи запливемо, точніше. Так, тут у нас також нічого нема. Тут взагалі нічого нема. До речі, тут пряності якісь є.
Є табак, от, до речі, я цього не бачив. Напевно, це також якісь тут цінності, які можна купувати, продавати, тобто є якась там економіка, але поки що я не знаю ціни, тому з цим займатися не буду. Так, тут нічого більше. Добре. Залишивши ще сюди місто, ось тут. Можливо, тут продаються? Так, о, тут багато всього. Бомби. Звичайні бомби чи що? Давайте поглянемо, як це воно називається. Ядер-бомби. Так, оце, здається, вони, нам потрібно їх придбати. 300. Але в нас немає грошей. Ось так. Ось така печаль, біда. Прийдеться нам з піратами все ж воювати і... щоб заробляти гроші. Аж 906, у нас 700. Якби ми щось інше робили, то ми, може, мали б можливість. І тут також є ось ці пістолі. 350 коштують. Можливо, пістолі ми візьмемо. Давайте ми візьмемо також пістолі. Нехай будуть. Думаю, що це... хороша річ. Ми спробуємо абордаж, якщо... з'явиться у нас така можливість. Ну, зараз, в принципі, ми будемо воювати. Окей. Крім того, тут є і підзорна труба. Дозволяє розглядати якісь міцність корабля і артефакти і так далі. Але не досить дорого коштує. Оце якраз велика якась річ у нас. Місто велике. Ще тут у нас є поцілунок ночі. Це якийсь артефакт, а це... вогняна зірка якась. Ух ти, скільки тут цього. Це що таке? Старе дерево. Багато всього можна придбати, але для цього все потрібні гроші. Короткі пушки у нас є і далекі якісь пушки, чи там довгі пушки. Є ще артефакт якийсь, сильний камінь якоїсь речі, не пам'ятаю як. Окей, все. Багато всього, просто потрібні гроші. Для того, щоб нам отримати гроші, нам потрібно воювати. Так, що поїхали шукати піратів. Кому ж нам допомогти? Давайте допоможемо обороні. Не знаю для чого, просто допоможемо обороні. Так, а хто тут оборона? Ага, ось це. Так, ось, скільки тут кораблів? 4. Це, здається, ми якийсь серйозний бій потрапили. Так, тікаємо, тікаємо швиденько. Швиденько, щоб по нас не попали. Ох, здається, зразу корабель знищений. Так, відразу треба щось, напевно, і підібрати. Оборона тут, схоже, серйозна. Так, давайте в ці хоча постріляємо. Здається, ми взагалі ні в кого не попали. Суперник, чи там не суперник, союзник все розбив. Я не знаю, чи ми навіть вдарили хоча б щось. Ми просто взяли і скористалися можливістю. Це непогана річ, якщо допомагати комусь. Правда, я не знаю, чи варто допомагати їм. Ну, хоча, якщо ми хороші будемо, то, напевно, варто. Але в нас, напевно, репутація серед піратів падає. Тепер нам потрібно все позбирати. Тут є кнопочка підібрати все, але нібито чи 25% ми всього збираємо, чи 25% менше, я не знаю, ось якось так. Тому краще поплаваємо, позбираємо. Бій просто дуже-дуже швидкий і усе. Без проблем. Так, що тут ще підібрати? Щось я не бачу. О-о-о, стій. Так, куди ми максимально, до речі, можемо приблизити? Хотіли б подивитися, як цей корабель виглядає тут. Ну, непогано виглядає. Так, що ми ще можемо підібрати? Нічого не бачу. Ще можна щось? А чому ця кнопочка тоді світиться? Ну окей, давайте. Давайте підберемо. Ось ще десь 30 монет лежало. Ну і... в принципі, закінчимо. Отже, всього було ворожих кораблів 4, троє із них знищені, один втік і два союзні кораблі. Ми отримали 3 досвіду і використали на це 18 всього ядер. Так, давайте поїхали шукати знову супротивників. Ні, я хотів би просто піратів. Є просто піратів? Напевно, потрібно ось сюди десь
забратися. Ось. Давайте спробуємо. Шкода, що тут немає можливості подивитися, як атакувати кого. Чи там кого очікувати. Тому, можливо, ми зараз атакувати будемо, а там щось страшне буде. Так. Невідомо, чи це сильний суперник, чи слабий. Оу-оу-оу! Почав уже стріляти. Давай, вогонь. Я думаю, ми також давайте підемо, спробуємо на абордаж. Тут є можливість на абордаж. Ось, абордаж. Абордаж полягає в тому, що починають прострілювати один одного. Хто кого перестріляє, називається так. Здається, нас перестріляли. Так, нас перестріляли. Не знаю чому, але нас перестріляли. Отже, ворожі кораблі 3. А ще там було якісь укріплення. Ми втратили велику кількість цінного вантажу, частину піастрів і, можливо, деякі артефакти. Ага, значить, після того, як ми програємо, ми втрачаємо, як говориться, все. І десь зупиняємося на якомусь ось острові, ось тут. Потрібно також з цим розібратися, як тут працює цей абордаж. Як бачимо, у нас ефективність цього 41, напевно, через це так виникло. Давайте прокачаємо, можливо. Потрібно ще сюди набрати людей. Це хто такі 25? Що це означає? 25-100? Це скільки вони коштують чи що? Ага, я, здається, зрозумів. Тобто, звичайні ось вони так виглядають. Одиничка, є другий рівень. Це вони вже серйозніше виглядають. І третій рівень ось так. Давайте ми простих будемо набирати. А, не можемо? А чому? Напевно, місця немає. Ага, 16-16 команда, так? То ми не можемо. Давайте ми тоді піднімати якось так, щоб тут у нас була ефективність виросла. І відразу прокачаємо когось. А у нас очок більше тут немає. Що так, 103, ні, це не підходить. Ефективність хоча б скрізь по сотні була. Ось тут четвертий рівень якогось нашого вже жирненького так званого. Я, здається, починаю розбиратися, що стосується розподілу цього всього. Купити ми нікого не можемо. Все. Все, окей. Нібито відновили. Вантаж. Який ми вантаж втратили? Що там писало? Ми втратили трішки медикаментів. І, напевно, якісь ядра, так? Ну, окей. Нам потрібно перед тим, як на абордаж було йти, звичайно ж, розібратися. Там взяти ці так звані картеч, постріляти суперника, а тоді вже йти. Давайте ще раз спробуємо. Отже, так, по нас хтось стріляє. Ух, це їхня фортеця, здається, так? Вона стріляє по нас. Давайте десь від'їдемо чи там відпливемо. Так, а де міняти я? Ага, ось міняємо, зрозуміло. Ось так. Та попливли, давай же ж. Ми, здається, перезарядку увімкнули. І тепер знову треба чекати. Все, стріляй. Стріляй в нього. Був удар. Та пливи, щось тут знову тормозить. Я, напевно, випадково десь нажимаю не ту клавішу. І ми зупиняємося. Так, вогонь по цьому. Вогонь. Давайте, можливо, зарядимо, а у нас немає чим що зарядити. Можемо тільки ось ці кніпелі, так звані, але толку нам з них. Так. Не вистачає ось таких якихось впливаючих підказочок, таких звичайненьких, малесеньких, які би позначали, що, як і до чого, я не говорю, що там щось пояснювали, а просто хоча б підказували. Так, оце, здається, якраз ті речі, які потрібні для того, щоб команду знищити. Як бачимо, друга полоска у суперника пропадає. Ну, стріляй! Що ж ти не стріляєш? От! Пусто! Ого! Давайте звичайні заряджати, якщо пусто. Ми всі ядра витратили. А суперників ще багатенько. Ми, до речі, з цими, можливо, можемо на абортаж піти.
Давайте спробуємо. Ну, підходимо. Абордаж. Пістолі. Вогонь. Ну, ще пістолі. Супер. Так, ні, з цим не будемо на абордаж іти з другим. Ага, ми по супернику стріляємо. Так, значить просто абордаж ми забрати корабель, звичайно, ж не можемо, шкода, це звичайно, але. Ну, але якщо ми пішли на абордаж, то суперник, вважайте, що корабель потопив. Так, ми практично цього добили, у нас 34 ядра лишилося, нам потрібно ще оборонну споруду знищити. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох! Тобто ми втаранилися в цей корабель і отримали пошкодження. Так, давайте щось підбирати. Є у них тут щось? Повинно бути. А чому ми нічого не можемо підібрати? Дивно. А як з цим кораблем? Він плаває ніби, але ми його не можемо зібрати, ми не можемо там поміняти якось так. Що, якщо підпливемо до нього? Нічого ми з ним зробити не можемо, шкода. Ну що ж, попливли тоді розбиратися із фортецею. Що у нас тут ще є? Є ці ржаві ядра так звані. Давайте з ними спробуємо, хоча вони напевно погірше будуть. Ну але, що робити? Оооо! Ще призарядка менша. Давай, стріляй! Вогонь! Так. Добре. Розвертаємося. Досить далеко не... Ні, вони також не попадають по нас. Так. Ще трішечки. Вогонь. Ні-ні-ні-ні. Ось. Більшу половину, здається, пробили вже. Ще мінус 5 перезарядка, так? Це з-за того, що у нас зменшується наша міцність. Так. Давай, стріляй. Оп-оп-оп-оп-оп. Ще не добили. Та що ж це таке? Ще мінус 5. Це тому, що в нас... попали, тобто мінус 5 секунд. У нас, до речі, практично ядер не залишилося. Нам потрібно щось думати на рахунок це. Ще мінус 5? Це щось вже несерйозне. Давайте просто ось тут загатимо в них. Швидше, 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 швидше. У нас ядра завершилися. І у нас практично міцність завершилася. Перезарядка ще довго буде йти. Відносно. Ох-ох-ох-ох-ох. Так. Останні снаряди. Я надіюсь, що ми зможемо суперника добити. Ну давай. Ех. На останніх секундах ми все ж програли. Все ж програли. Тут потрібно було просто один точний вистріл і все було нормально. Ех. Двоє отримали ось поранення, до речі, якраз пише. Знищено одного корабля, взято на абордаж один, але укріплення нам не вдалося підкорити. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні вийшов бій, точніше бої різноманітні. Нагадую, ми грали в українську іграшку, ну, не знаю, можна назвати її українською, тому що розробник українець. Ось, ну, якщо вам хочеться побачити ще щось по ній, то, звичайно ж, підтримайте дане відео. Однозначно будуть якісь відео після того, як будуть оновлення, поки що оновлень по ній нема. І, в принципі, я буду прощатися на цьому з вами. Дякую, що дивилися, з вами був Алекс, і до нових зустрічей.